білий білий, я ще де поїду, саби на вечерю. Прибрала ще бабка у білий білий, я імені тепер дід саби на вечерю. Прийдів дід до речки і тихнув у речку. Тепер бабка каже, тепер покупайся. Я, а як баба подхнє, то дід з тієм по спині. Прийшов дід додому і почав божитися. Ай-яй-яй, ай-яй, Богу, не буду жаніться. А думав ще дідка, і вдало не плеще, а я й Богу, а жанюся єще. А на яку мелодію гэта? На яку мелодію? Попіяти ти зможеш трошки? А у неділю рано случилось хороша, полюбив дед бабу, что баба хороша. Полюбив дед бабу, что баба хороша. И слепая, и кривая, я всех там узлая. И кричит, и молчит, впрочем, деда не молчит. И кричит, и мурчит, впрочем, деда не молчит. Ой, я вспомнила. Мне 25. Иду с любовью к колбасу.